Недосконала логістика міста не дає Маріуполю розвиватися швидше, тож справжнім викликом для міста є будівництво нового аеропорту та скорочення часу в дорозі потягу Маріуполь-Київ до 10 годин. Нужно в этом направлении сокращать время нахождения поезда в пути, и мы говорим о том, что для нас нормально, и мы уже экономически и технически, инженерно это просчитали, что в этом году мы можем достигнуть рекордных 13 часов. Сегодня Европейский инвестиционный банк предлагает эту возможность, давайте это сделаем. Давайте. Я поддерживаю народного депутата, поддерживаю все инициативы, которые лежат в стратегии. Это реально поможет сегодня быть на одной планете под названием Украина. Мер пропонує дві безпечні локації для будівництва аеропорту. Разом з тим, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков наголосив, що в уряді активно обговорюються питання осучаснення та відновлення логістики Донбасу. Будівництво чи відкриття, чи реконструкція аеропорту – це питання номер один. Воно на порядку денному президента України, починаючи і продовжуючи урядом. Питання зручності відходить на другий план. Тому поки що говорити, що завтра полетять самоліти, ми не можемо. Тому що залізниця. Сьогодні треба з'єднати Маріуполь нормально з Краматорськом, щоб ви могли з півночі на південь пересуватися абсолютно легко. Це потребує електрифікації. Уповільнює оновлення залізничного шляху Маріуполя з іншими українськими містами обмежена кількість фінансів, які держава готова виділяти на проєкт. Питання вже бюджетного запиту і підтримку парламенту. Ми точно це не просто підтримуємо, а вже над тим працюємо. Єдиний, хто завжди нас, скажімо так, приземляє, це міністр фінансів. Він з головою бюджетного комітету, це дві людини, які нас постійно трошки так з небес на землю повертає. Але бюджетний ресурс точно буде направлений і на забезпечення якраз залізничного зв'язку Маріуполя з іншим світом. Міністр також наголосив на важливості вирішення логістичного питання Маріуполя. Новий аеропорт та розширення залізничних шляхів сприятиме повноцінному розвитку Донбасу. Тому уряд підтримує цю ініціативу і вже шукає шляхи її здійснення. Інна Алабаш, Сергій Макартичан, Маріупольська служба новин.